ощущає в тілах ми своїх. Я восхищен, Господь твої величіє, я восхищен. Брати і сестри, Церква Господня, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. Співали ми цей чудовий псалом. Я восхищен Твоїм величием. Я восхищен Тобою, наш Ісус. Брати і сестри, як дорого бачити того, який має місце в нашому серці, ощущати того, який ограждає Твою життя. Ми прийшли перед лицем Господнім. Біблія говорить, що каже, коли ви збираєтесь во ім'я моє, там і я посеред вас. 15-й псалом, псалом Давіда, він в ньому говорить такими словами. Я сказав, блага мої тебе не нужны, но к святым твоим и к дивным твоим, которые на земле, к ним все желание мое. Брати і сестри, як драгоценно, коли ми являємося перед лице Господнє, прийдя в Дом Божий, знаючи в тому, що перший прийшов на це місце, сам наш Ісус Христос, довіритись Йому, шукати лиця Його, зближатись з Ним, славити ім'я Господнє, відкривати свої уста для славослов'я, брати і сестри. Тому що Біблія говорить, що каже, Він живе серед славослов'ї. Бог хоче, щоб ми відкривали свої уста і благодарили Богу. Тим більше, я хотів би нагадати кожному із вас, ми про то знаємо, що коли ми маємо силу і здоров'я і є на цьому місці, це є благо перед лицем Божим прибувати. Сьогодні наша молитва, ми ранковий час молились про то за одну молоду жінку. Звати її Наташа, це невістка Люби і Міша Мотузко, які є членами нашої церкви. Вона знаходиться в госпіталі і нелегкий час переживає. Маючи 5 дітей, 6 вагітна, в неї обнаружили рак головного мозку. І ви знаєте, опускаються руки, плачуть батьки, плаче церков. Ми після молитви, дехто з братів-служителів, поїдемо туди в госпіталь, 2 чоловіка тільки пускають, для того, щоб там звершити молитву, молитву з Єлія Помазання. Ми молимося і просимо, Господи, відкрий свою милость. І знаємо в тому, що милості Господні, вони є так великі, і Бог сильний давати. І ви знаєте, ми сьогодні маємо другий поток. Першого ранковий час ми мали, якби ми положили в серці своєму, і є такі наміри, і плани такі, щоб свідкувати про те, що зробив Господь в нашому житті, не хватить навіть недільного часу. Тому що кожен із нас пережив милості Божі. Слава Богу, брати і сестри! І хотів би призвати кожного із вас і в цій молитві, призвати Боже благословення на собранні, на хвалу та, яка повинна піднятись від цього місця до престолу благодаті. А Він є той Бог, якого ухо відкрите і до хвали, яку ми воздаємо на цьому місці, і також до нужд народа Божого. І також сьогодні, браття, будуть говорити, ранковий час були молитви, і в цей дарований час, починаючи з цієї молитви, ми будемо предстояти перед Богом, кликати до Господа в молитві нашій, щоб Божий Дух був присутній. І там, на тому місці, коли ми будемо звершати, ми як церкву, одно тіло Господа нашого Ісуса Христа, і Він сильно благословити, щоб в дійсності родилось те дитятко. Щоб в дійсності вона осталась мамою і повернулась додому для своїх дітей, для чоловіка, дружиною. Бог цього хоче. І Він говорить, що для нас, для тебе і для мене. Господь говорить, що каже, носіть брімена друг друга, і таким образом ви виконуєте закон Христов. Поэтому, брати і сестри, звати її Наташа, і ще молода жінка теж недавно вийшла замуж, теж хвороба і така нелегка. Член нашої церкви теж буде взивати до Господа, щоб Божа милість була над народом Його. Крім того, не забуваймо то, що наказав для нас Господь.
с благодарением открывайте свои желания пред Богом, и мир Божий, який превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Чи є за що благодарити? Є. Поэтому Библия навчає с благодарением и открывайте свои желания пред Богом. Мы встанем на наши ноги и завершим молитву нашу. Аминь. Отець Небесный, мы идем до Тебе в нашей молитве. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир добрий, за Твою велику любов та милість, за ласку та доброту, за Твоє благословіння, яке Ти посилаєш над нами в житті нашому. Ти знайшов нас, своїми дітьми назвав, очистив нас від всякого гріха і беззаконня, і даруєш для нас вічність слави. Тобі, алілуя Тобі, Сину Божий, ми дякуємо Тебе, а рядом з тим кличем до Тебе, прийди до нас Твоїм благословенням і благослови стан народа Твоєго во ім'я жертви Сина Твого, Христа Ісуса, ми кличем і просим Тебе, Ти Бог даючий, Бог освобождаючий від всяких болезней, Господь, Бог даючий перемену, Господь, в житті. Христос, і ми йдемо до Тебе, так хоч хочеться, даби стан народа Твоєго був благословений на цьому місці, даби снізайшла благодать Святого Духа і злинула на кожного із нас. Нам хочеться радіти Твоїм іменем, нам хочеться величати Тебе, Бога житті, бо добре з Тобою, Господь, коли Ти є з нами, Господь, наповняється наше серце радостю, ми благовіємо перед лицем Твоїм, ми величаємо Тебе, Бога житті, алілуя Тобі, бо Ти є Бог святий і свято ім'я Твоє, Ти дає єш нам життя, і ми радуємося життю. Ти посилаєш Твоє благословіння. Ми остаємося благодарні Тобі, Господь. Ти посилаєш мир над нами, Господь. Ми дорожим цим. І рядом з тим йдемо до Тебе, Господь. Почуй молитву дітей Твоїх, Господь. Коли ми взиваємо до Тебе, хай молитва народа Твого буде почута Тобою. Хай прийде Твоя милість, Господь. Ми сьогодні молимо і просимо Тебе за Наташу, яка знаходиться в госпіталі во ім'я Ісуса. В неї рак головного мозку, Господь. Але я знаю, що Ти творець, Ава Отче. О, Дух Святий, я прошу Тебе, протягни Твої руки, Господь, оврачуй, коснись болящого місця, і цю болезнь рака вигони силою Твоєю, Твоїм присутствием. Во ім'я Ісуса ми кличемо до Тебе. Ти сильний сьогодні врачувати, Ти сильний піднімати, Господь, Ти сильний дати життя. Поэтому ми до Тебе прибігаємо, і ми знаємо, що Ти є Бог добрий. І поэтому ми звертаємося до Тебе, а милості просимо. Протягни Твою руку доброти Твоєї. Господи, можливо, де-то була нарушена воля Твоя. Можливо, де-то згрішили. Прости нас, Господь. Ми ні в чому не оправдуємося, але в покаянні приходимо до Тебе. Очисть, омий, прости, Господь. І коли поїдемо ми з братями для того, щоб звершити і це служення, служення Єлеї помазання, Господь, да звершить Твоя рука ту роботу, яка сьогодні так нуждається, народ Твій, Господь, роботу ісцелення, Господь. І ми призиваємо Твоє ім'я, ми призиваємо владу Твою, Господь, і силу Твою, Господь, бо кров Твоя, вона є та сама, і вона не згубила сили, Господь. Ти сильний сьогодні зціляти народ, Ти сильний давати перемену, Господь, Ти сильний давати повноценну життя. І поэтому ми просимо Тебе для наших сестер повноценної житті, і зціли кожного із них, яви Твою славу над ними, а кажи Твою доброту, Господь. Ми нуждаємося, даби Ти благословив дане собрання, народ Твій, братів, які будуть говорити Слово Твоє, співаючих во ім'я Твоє благослови. Ви, пастир добрий, Ти один, який гуртуєш народ Твій, як хочеться, Господь, даби помазання Твоє, даби сила Твоя, даби благодать Твоя, вона сьогодні діла в народі Твоєму. Даби, Господи, наші серця були відкриті для благодарення. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Христу.
What a privilege it is to be gathered in the house of the Lord today. Який це привілей зібратися в домі Божому. I'm going to jump right into my sermon. Я розпочну свою проповідь. When it comes to growing our relationship with God, коли ми вирощуємо свої відносини з Богом, one thing stands out above all else. Одне щось більш замітне. And the crowds brought this question of how do I grow in my relationship with God to Jesus. І люди, яким Ісус проповідав, вони запитали, прийшли до Ісуса і запитали, як мені рости відносини з тобою. Answer may surprise you. А і відповідь Ісуса може для вас буде сюрприз. We may think the answer is reading the Bible, having Christian friends, praying more. Відповідь може бути читати Біблію, мати християнських друзів, більш молитись. Let's look at John 6:28 and see what Jesus said. Але відкриємо Івана 6:28 і що сказав Ісус. Then they said to him, "What must we do to be doing the works of God?" Jesus answered them, "This is the work of God, that you believe in him whom he has sent." Notice that they're asking Jesus what they must do to live a life that pleases God. Вони запитали Ісуса, як нам жити життя, щоб воно було вгодно тобі. We often think that being a Christian is about doing good things and avoiding bad things. Ми часто думаємо, що бути християнином це значить робити добрі речі і не робити поганих. And this is certainly part of it. І це є частина цього. But there is so much more to the story. Але є набагато більше. Our actions and words are simply symptoms of what is happening in our hearts. Наші дії і слова це просто симптоми того, що в нашому серці пробувається. Just like physical symptoms reveal an underlying health issue. Так як фізичні симптоми показують якусь проблему або хворобу. Our actions also indicate a deeper problem in our hearts. Також наші дії показують більшу проблему в нашому серці. For example, if we take the disease of heart failure. Якщо ми подивимося на хворобу сердечного розкладу. While medication can certainly alleviate surface symptoms, медицина може оці деякі фізичні симптоми призупинити, and even slow down the process of the disease. Або просто трошки зупинити або цей процес цієї хвороби. But true healing can only come if we address the root cause. Але справжнє зцілення приходить, якщо ми проглянемо на корінну проблему. Similarly, our behavior serves as a sign of something deeper in our hearts. Так само наші дії або наш характер показує якусь більшу проблему в нашому серці. And true change and growth requires us to delve into these deeper issues. І справжня зміна або переміна приходить, якщо ми нирнемо в ці більші проблеми. For example, why do we lie? Чому ми обманюємо? The easy answer is that we are sinners. Легка відповідь – ми грішники. But that answer reveals our surface level understanding of sin as simply a bad action. Але це просто показує наше розуміння гріха як нібито просто погана дія. There is often more than simply that bad action. Але є більше, ніж так просто. Every time we lie, кожного разу, коли обманюємо, there is something we want more or love more than the truth. Ми хочемо щось більше або любимо більше, ніж правду. If we lie to impress others, якщо ми обманюємо, щоб показатися перед іншими, then we are valuing people's approval over God's. Значить, нам більш важлива повага від людей, ніж Бога. If we lie to avoid consequences, якщо ми обманюємо, щоб не мати якісь наслідки, then our comfort is more important than a genuine relationship. Значить, нам наш комфорт більш важливіший, ніж правдиві відносини. This is why Jesus says it is so important to believe in him who God has sent. Тому Ісус говорить, потрібно вірити в мене, якого Бог послав. What we believe in is the root of our actions. В що ми віримо, це є корінь наших дій. For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Бо із повноти серця говорить уста. Getting this right is very important in growing in our relationship with God. Робити це правильно дуже важливо в нашому рості з відносинами з Ісусом. So at the heart of every sin is idolatry. Серце кожного гріха – це ідолопоклонство. The worship of a false god that has taken place of the one true god. Служити неправдивому Богу, який замінив правдивого. Every external sin, every external action is driven by an idol. Кожний зовнішній гріх або кожна зовнішня дія, вона продвигається від цим ідолом. A false gospel that has eclipsed the true gospel in our lives. Неправдива свідка, яка стала вище Євангелії. We often think of an idol in a literal sense. Ми часто думаємо про ідола як щось таке
актуальне. As the Israelites worshiping a golden calf. Нібито як ізраїльський народ, коли вони шанували оце золоте теля. We are not likely to go and build a golden calf. Ми не підемо і ми не збудуємо собі золоте теля. But there are other things in our hearts that have taken place the place of God. Але багато речей в нашому серці замінили Бога. When an action prioritizes something other than God, it reveals the presence of an idol in our heart. Коли наші дії вони дають пріоритет на щось інше, ніж Боже, це показує ідола нашого серця. And oftentimes the actions may appear to be the problem. І дуже часто нам кажеться, що наші дії це є проблема. But as I've mentioned, they are a symptom of a deeper issue. Але як я вже сказав, що це є симптом більшої проблеми. When we put our faith into something other than God, we participate in idol worship. Якщо ми вложимо свою віру в щось інше, ніж Бога, ми служимо ідолам. To truly transform our hearts, we need to learn to repent of the idolatry, the unbelief that drives our sins. Щоб дійсно перемінити наше серце, нам треба розкаятись в нашому ідолопоклонстві або в невірстві, те, що двигає нашими діями. For example, consider the surface sin of gossip. Наприклад, подумайте про гріх розповсюджувати плітки. Talking about other people behind their back in a judgmental or a destructive way. Говорити про інших людей за їхньою спиною, осуджувати їх, а з наміром щось зруйнувати. So what are we seeking that we should find in God? Що ми тут шукаємо, що ми не можемо знайти в Бозі? Maybe it's approval. Може це якийсь досвід або I want the approval of people that I'm talking to, so I will gossip about others. Я хочу, щоб ці люди, з якими я говорю, щоб я їм подобався, то я буду говорити про інших. Maybe it's the idol of control. Може це ідол контролю. I'm using gossip as a way to manipulate people and control them. Я розповсюджую неправду для того, щоб маніпулювати людьми і контролювати їх якимось міром. Maybe it's the idol of reputation. I want to feel important, so I cut down other people. Може це ідол репутації. Я хочу відчувати себе важливим, тому я буду принижувати інших. The idol of success. Або ідол успіху. Maybe someone is succeeding and I'm not, so I will gossip about them. Може хтось більш успішний, а я ні, то я буду розповсюджувати неправду. Now whether it's approval, control, reputation, може це контроль чи репутація чи щось інше. It could be success, pleasure, recognition. Або якісь приємні почуття, або щоб слава між іншими. All of these things are already available to us through Jesus and the gospel. Ці речі, добрі речі, вони є в Євангелії і they are available to us through Christ. Ми маємо доступ до них через Ісуса Христа. But when we forget that, але якщо ми це забудемо, we turn to idols and we are trusting them instead of God to provide these things. Ми йдемо до ідолів, щоб ці ідоли нам ці дали ці речі, замість того, щоб іти до Ісуса. In the moment that I sin, an idol has taken God's place in my soul. Момент, коли я грішу, ідол зайняв місце Бога в моєму серці. I now trust that idol to provide for me rather than trusting God. В той момент я довіряю тому ідолу, щоб він мені дав щось, ніж щоб Бог мені дав. Repenting of this idol is where real change comes. Каятись, тоді приходить справжня зміна. Just as is the case with our example of heart failure. Так само приклада сердечного розкладу. You can treat the symptoms for a long time. Ми можете лікувати симптоми дуже довго. But the disease process takes its course. Але процес цього розкладу сердечного, він зробить свою працю. And ultimately it leads to death. І в кінці приходить смерть. It's possible to repent of these surface sins for a lifetime. Ми можемо все життя каятись від цих зовнішніми гріхами. But never really address the deeper issue. Але ніколи не звернути уваги на корінну проблему. That idol behind them. Той ідол, який стоїть за цим. And as is the case with heart failure, так само як з прикладом сердечного розкладу, this leads to death. Це також приводить до смерті. So how do we identify these idols? То як нам розпізнати оці ідоли? One way to do so is to ask yourselves, what do you love, trust, or fear? Одне, що це задати собі питання, що ти любиш, чому ти довіряєш, або що ти боїшся. For example, if I fear loneliness. Наприклад, якщо я боюся самотності. I may idolize having many friends and being part of a big social circle. Мій ідол може бути мати дуже багато друзів і мати великий соціальний круг. If we trust our possessions, якщо ми довіряємо своїми речами, які ми маємо, they provide us security. Вони нам дають якийсь спокій.
Material wealth may be your idol. Може матеріальні гроші. Is your idol. Може це твій ідол. If we value or love order and structure. Якщо ми може цінуємо структурою або такими правилами. Maybe control is your idol. Може твій ідол контроль. Going back to the example of gossip. Якщо вернутися до прикладу розповсюджувати плітки. Let's say we identify respect as the idol that drives us to gossip. Наприклад, якщо нам важливий мати повагу від інших, між інших. This we seek respect from others. This is our idol. We've identified it. How do we deal with that? Ми шукаємо поваги, ми прийняли до рішення, що це наш ідол, я за цим бігаю. First we pause and we worship God. Перше, ми повинні зупинитися і прославляти Бога. Remembering how he laid aside his right to be respected and he humbled himself to the point of death. Розуміючи, як він відкинув від себе всю повагу і смирив себе аж до самої смерті. We open to Philippians chapter 2 verse 5. Якщо ми відкриємо до Филиппян, другий розділ, п'ятий вірш. Having this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus, who though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of man, and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. Therefore, God has highly exalted him and bestowed on him the name that is above every name, so that at the name of Jesus every knee should bow in heaven, on earth, and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Second, we remind ourselves наступно ми повинні нагадувати собі of the gospel truth про правду Євангелії that we no longer need respect from others. Тому що нам вже не треба поваги від інших людей. We have the approval of God through our faith in Jesus Christ and his actions. Нас є повага або підтримка Бога через Ісуса Христа і його дії. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. All this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. That is, in Christ God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Therefore, we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. We implore you on behalf of Christ, be reconciled to God. For our sake, he made him to be sin, who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God. Whether others respect us or not, якщо інші нас поважають чи ні, that is no longer important. Це не повинно бути для нас важливим. The power of God's grace frees us from demanding our own respect. Сила Божої благодаті, вона звільняє нас шукати цієї поваги. And now we live for the glory and honor of him. І тепер ми живемо для слави Божої. It's like dealing with some of these idols is like removing dirt from a garment or a piece of clothing. Працювати над цими ідолами це нібито як забирати якусь смітину від своєї одежі. If you just brush the surface off, якщо ти просто протер рукою, there's still dirt, there's still a stain. Це сміття або грязь там може бути. It's still ingrained in the fabric. Воно в фабрику влазить. Similarly, when we deal with our surface sins, так само як ми працюємо над своїми гріхами зовнішніми, add a little bit of prayer and church, ми трошки додамо молитви, може зібрання. Oftentimes this doesn't really change anything. Це часто нічого не міняє. We continue with these surface sins. Ми продовжуємо робити ті самі гріхи. But just like immersing this clothing in soap and water, it breaks down and removes that dirt. Але так само як ми положимо цю грязну одежу в мило, порошок, і воно роз'єднує цю грязь, і вона пропадає. True change only comes when we immerse ourselves in the love of God in Christ. Справжня зміна приходить тоді, якщо ми дійсно понуримо себе в любов Христову. Only then will the power of the gospel be made real to us. Тільки тоді сила Євангелії становиться реальною для нас. The Spirit works in us. І Дух працює в нас. And it will flush out the dirt of sin and uproot the idols in our hearts. Він умиє оцей гріх
і викорінить оці ідоли нашого життя. This is what God promises to do when we come to him in faith. Це Бог обіцяє робити, якщо ми приходимо до його з вірою. In the Gospel of John, he writes, "If anyone thirsts, let him come to me and drink. Whoever believes in me, out of his heart will flow rivers of living water." Хто прагливий, спраглий, приходь до мене, і той, хто буде вірувати в мене, з утроби його потечуть живі води. All we need to do is ask for him to come into our lives and change us. Все ми, що повинні зробити, це запросити його в наше життя, щоб він нас змінив. And this is a prayer that God always answers with a resounding yes. І це молитва, яку Бог завжди відповідає так. And whenever we may feel ourselves drifting away like a boat without an anchor. І коли ми, може, відчуваємо себе як той човен без якора, який пливе. We simply need to return to him. Ми повинні повернутися до його. We return to him with repentance. З покаянням. And faith in the forgiveness of sins. І з вірою про його прощення наших гріхів. We request for his spirit to fill and transform us. Ми призиваємо його дух, щоб він наповнив нас і змінив нас. Repentance and faith is not just a single moment in our lives. Покаяння та віра — це не один момент нашого життя. It's not that moment you came to God, he wiped the slate clean and you're on your own. Це не той момент, коли ти прийшов до Бога, і він тебе очистив, і ти сам залишаєшся. This is an everyday occurrence in the life of a believer. Це кожного дня повинно траплятися в житті віруючого. From the baby believer that just came to Christ to the mature adult that has been with Christ for years. Може, віруючого, якого можна ще назвати немовлям, який щойно пізнав Ісуса Христа, або той, який вже довгі роки вірує йому. To finish our heart failure analogy. Закінчити приклад про сердечний розклад. You can treat the symptoms and hold off the disease for a time. Ми можемо лікувати симптоми і якось притримати оцей розклад на якийсь момент. But eventually it will get to the point where the only definitive treatment is a heart transplant. Але прийде момент, що тільки лікування, щоб полікувати цю хворобу, замінити серце. A new heart. Нове серце. So is the case with idols in our heart. Так само в ідолів, які можуть бути в нашому серці. We can repent of the surface sins for so long. Ми можемо цим зовнішніми гріхами каятися довго. But the idol will enslave our hearts, and the only way to treat it is with a new heart. Але цей ідол, він буде полонити наше серце, і щоб його злікувати, треба нове серце. God promises us a new heart. Бог нам обіцяє нове серце. Ezekiel 36:26. Єзекія 36:26. God says, "And I will give you a new heart and a new spirit. I will put within you, and I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh." The definitive treatment for our disease. Лікування нашої хвороби. To all who confess to him. Всі, хто приходять до його. He offers us a new heart. Він дає нам нове серце. One that is transformed by his grace. Серце, яке перемінене його благодаттю. That is filled with his spirit. Яке переповнене його духом. So come to him. Приходьте до його. Not tomorrow. Не завтра. Not someday when you think you'll feel ready. Не колись, де ви будете думати, що сьогодні той день. Come to him and be healed. Приходь до його і будь з ним. Let's stand in prayer and ask for God to work in us and change our hearts. Будемо молитися, щоб Бог працював з нами і змінив наше серце. To root out the idols that we have let grow in our hearts. Щоб викорінити ті ідоли, які ми дозволили рости в нашому серці. Let's pray. Помолимося. Я слава Ісусу, слава Богу, слава Ісусу, слава Богу.
Lord, we come before you in this time of prayer. We come before you as your children, Father. We ask for you, Lord, to continue to work in us so that your expulsive power of your love continue to sanctify our hearts. Father, we ask for forgiveness of our sins, the surface level sins, but also those that drive those sins, the idols that we have let take root in our hearts, Father. We stand underneath your love, the works done in Christ, Father, so that that can expel the idols from our hearts. Father, we thank you for your grace and for your love that has taken us to today. Lord, we see your mercies and your wonder every day, and we thank you for this. May we not forget this, and when we do drift away, when we drift away from you, when we forget the promises in your word, in the works of your Son, let us remember to come back to you, Lord. Let us not forget that you have forgiven our past, present, and future sins, Lord. You continue to forgive our sins because you are a loving Father. You continue to change us. Lord, we pray for physical healing, for spiritual healing. We believe in your mercy, in your power, Father. Continue to shower us with your love. May the Spirit continue to work in our hearts, to change us. We thank you for the new heart that you promise us. Lord, in your name we pray. Amen. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Дітки, будь ласка, пройдіть до недільної школи. Хай Бог благословить. Thank you.
Дорога церква Божа, я разом з вами хочу сказати слава Богу. Слава Богу за його милість і доброту, за добрий час, що він дарує для нас. Я буду читати перше місце Писання з книги, послання апостола Павла до римлян. Я буду часто звертатися до цього послання. Хай Бог допоможе, щоб донести ті думки, які хотів би я сьогодні, з якими хотів би сьогодні поділитися. І перше місце записано в Римлянах, в першому розділі, 16-17 вірші. «Правда, бо Божа з'являється мені з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». Правда ж, бо Божа з'являється з ній віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Читаю тільки 17 вірш. Праведний житиме вірою. Це досить відомі такі слова для нас, і ми їх добре знаємо, але що таке є праведність? І хто являється праведником? По суті, Слово Боже, це направлено на кожного із нас. І ми можемо задати питання сьогодні собі. Чи ми є праведники? Чи ми є праведниками? Праведність, якби так в простому визначенні це в християнському такому смислі донести до нас, то це просто якби жити по волі Божій, виконувати його заповіді, що супроводжується, звичайно, законністю, справедливістю, милосердям. І простими словами можу сказати, що праведна людина – це та, яка права перед Богом. Звучить досить, в цьому всіх словах, звичайно, закладений виклик. І навіть коли ми кажемо, що ми є праведники, то ми цим уже самі собі ставимо виклик для себе. Чи ми можемо себе називати праведниками? Для того, щоб нам це зрозуміти ясніше, нам потрібно, перш за все, розділити поняття праведності на дві частини. Перша частина – це праведність, через яку ми спасаємося, і праведність, яка виявляється в нашому житті. Це дуже важливо, тому що якщо ми це попутаємо, то це може призвести до непорозумінь і до великих якихось проблем наших порозумінь Бога і всього богослів'я. Праведність, яка відноситься до спасіння, і праведність, яка відноситься до нашого життя практичного. У Старому заповіті написані такі слова в книзі Второзаконня, 9 розділі, з 4 по 7 вірш, я буду читати. «Не скажи в серці своїм, коли Господь, Бог твій, буде їх виганяти перед тебе, говорячи, через праведність мою вів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх перед мене. Не через праведність твою, і не через простоту твого серця ти входиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей Господь, Бог твій, виганяє їх перед тебе, щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову. І пізнаєш, що не через праведність твою Господь, Бог твій, дає тобі посісти цей хороший край, що ти, бо ти народ твердошиї. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога твого в пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця, неслухняні були ви проти Господа. Не скажи в серці своїм, звертається Бог до євреїв, не скажи, що через праведність твою, Бог каже, що не кажи, що ти через праведність свою входиш в той край, який дарував Бог для ізраїльського народу. Не через праведність євреїв, не через те, що вони були кращими, а через те, що він обіцяв це Аврааму, Ісаку, Якову, через те, що ті люди, вони були неправедними. І якщо ми будемо думати, що ми спасені, я знаю і надіюсь на те, що ми це дуже добре розділяємо і розуміємо, що не через нашу якусь таку, знаєте, виключність Бог нас знайшов, що ми були кращими людьми на цій землі, і через це ми знайшли благодать в його очах, і він нас підняв і сказав, о, ти, я тебе знайшов, ти краща людина за інших, які тебе окружають. І ми знаємо, що в Римлянах написано, що Бог нас полюбив тоді, коли ми ще були грішниками.
Ми були подібні до всіх людей. Але Бог по милості своїй, Він говорить до нас і каже, ти не думай, що через свою якусь таку праведність ти можеш спастися. Тому що людство втратило право на законне перебуття, перебування в присутності Божій через гріхопадіння, яке було через Адама. Людство це втратило право. І коли ми будемо своїми справами, своїми якимись ділами, знаєте, думати, що ми можемо досягти і війти в присутність Божу, то це буде незаконно. І хай би як ми намагалися, це не буде діяти. Воно незаконно, тому що так не працює, не через нашу праведність, не через наші діла ми спасаємося. Ми читаємо у Писанні, знову ж в Писанні до Римлян, 3 розділі, 22 по 24 вірші. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Але дарма виправдовується Його благодаттю. Всі згрішили, написано, і позбавлені Божої слави. Всі люди. Але спасіння для людини відкривається через єдині двері, які є законними, щоб людина могла через них пройти і знайти спасіння, це тільки є Ісус Христос. Через дарма виправдовується Його благодаттю, Божою милістю, ласкою, любов'ю. Людина виправдовується, і через це вона може прийти, через праведність Ісуса Христа. І слова ще, і знову ж в Римлянах ми читаємо в 10 розділі, 4 вірш. Бо кінець закону – Христос на праведність кожному, хто вірує. І 10 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Через Ісуса Христа ми можемо набути праведність для того, щоб спастися. І це якраз та праведність, яка нас спасає, це праведність Ісуса Христа. Це не наша заслуга, не наші справи, не наші діла. А через праведність Ісуса Христа ми знаходимо спасіння. І коли ми це будемо розуміти, усвідомлювати, то ми будемо, знаєте, ми знайдемо свободу. Це буде подібно до дерева, яке розширяє своє віття для того, щоб отримати Божу благодать. Знаєте, цю росу небесну, яка призводить до плодоношення, і людина відчуває свободу і радість. Но коли ми цього не розуміємо і десь забиваємося, закомимося, то ми подібно можемо, як зв'язуємо ці вітки до кучі, душимося і не можемо плодоносити, і свободно жити не можемо. В волі Божій не може перебувати звільно. Ми мучимося. І через те, що ми не розуміємо просто до кінця слів Божих, які записані на сторінках Біблії. І нам потрібно це досліджувати, не намагатися, знаєте, своїм якимось розумінням досягати заслуги перед Богом, через якісь свої справи. Звичайно, що тут якраз і виникає справедливе, як завжди, коли говориш з людьми, то завжди виникає справедливе питання. А як же діла? І як і написано в Писанні Якова, що віра без діл мертва. Так, звичайно, це справедливо. Але тут ми якраз доходимо до другої частини визначення поняття праведності. Праведність, яка перебуває в нашому житті, яка виявляється в нашому житті якраз через діла. І в Римлянах знову ж я читаю 6 розділа. Так, вибачаюся, користуюся планшетом, тому що з зором трошки вже стають проблеми. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали.
а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Це Римлянам 6, 14, вибачаю, 17, 18. 6, 17, 18. А звільнившися від гріха, знову ж, дяка Богу, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки. Кожна людина, яка відгукнулася на заклик Христа, вона виявила послух. І кожен з нас виявив цей послух, коли почув вістку Євангелія про спасіння, про прощення, про покаяння. І, звичайно, що ми послухалися заклику Божого, який привів нас до Христа, і через Його, і бувши, ми читаємо про те, що ми послухались того роду науку, якому себе віддали. І тепер написано, що звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Рабами праведності. Якщо ми так живемо, і так діємо, і так мислимо, і так віримо, то ми якраз то стаємо рабами праведності. Що праведність? Це законність перед Богом, це справедливість, це правильність життя перед Богом, виконання Його заповідей. І в цьому суть якраз то і є в тому, що якщо ми це розуміємо і за цим слідуємо, і цього тримаємося, то ми стаємо рабами, стаємо залежні від праведності, і по-іншому ми не можемо. Тому що написано, як я читав, що праведний буде жити вірою, але віра без діл мертва. І знову ж, я направляю це не на, ну, якби, хоч зауваження звучить до питання, до праведності, що як же, куди ж діла дівати, то я хочу якраз то і направити навпаки, наоборот, що віра без діл мертва. Віра наша без діл, вона мертва. Хоча ми спасаємося через праведність Ісуса Христа, через Його виявлення благодаті до нас, але якщо ми не будемо творити діл Божих і не будемо рабами праведності Христової, то ми не то віра буде наша без діл мертва, і надаремно це все буде. І ми будемо подібні до тих людей, про тих, що я читав, про єврейський народ, який може подумати, а в результаті, якщо ми знаємо історію, досліджуємо, що коли Бог каже, що ви не думаєте, що через свою праведність ви входите в цей край, то в результаті через тисячоліття вони подумали так. І Бог через що їх відкинув? Вони подумали, що вони вибраний особливий якийсь народ, який Бог любить без всякого, знаєте, того стилю життя, який вони вели. Звичайно, Христос ще говорить в Матвія у 5 розділі. Двадцятим віршом. Кажу, бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Можна бути подібним до книжників і фарисеїв. Гарно виглядати, особливо в церкві. Гарно говорити, правильно поводитися. І це буде, якщо ми не знаємо людину і один одного, то буде здаватися, я сам можу зробити таку, грати роль, що все буде дуже файно. Я буду гарно виглядати, всі будуть сказати, та ти що, яка людина файна. Але якщо всередину заглянути, якщо Христос заглядав і бачив всіх фарисеїв, він казав, що ви гроби окрашені, знаружи які гарно виглядають, але всередині повні всякої мертвячини. Отак буває людина, яка показує себе, що вона гарно виглядає. Здається, живе людина праведно, намагається, але Христос каже, якщо ваша праведність не буде краща, як праведність книжників фарисеїв, за що він говорить? За те, що це наше життя, воно не має бути формальним, якимсь показушним. Воно не може бути просто-напросто мати вигляд, але воно має бути внутрішньо, тому що якраз то внутрішній стан, він наружно відображає ту праведність і те, чим ми живемо. І це є дуже важливо. Тому що праведний житиме вірою. Людина, яка у вірі прибуває, вона живе праведно. І коли ми знову звертаємося до Якова, до Післання, то він говорить про Авраама, а ми Авраама завжди сприймаємо як праведника Божого, правда ж? То ми читаємо про те, що віра його якраз допомагала, вона досконалювала праведність. Вона вела до праведності. Віра Авраама, вона робила дію цю для того, щоб Авраам врешті-решт ставав праведнішим у своєму житті. І через що Христос каже, що ми не маємо уподоблятися просто зовнішньо. Тому що буває ми набуваємо якоїсь ролі, якісь
граємо якісь ролі. Один перед одним, то, ну, вже один перед одним, то ще вдається нам. Ну, як ми скриємося перед Богом? Якщо ми внутрішньо не живемо, ну, тими заповідями Христовими, не живемо по волі Божій, внутрішньо ми не відчуваємо цього, ми, здається, все добре в нас житті. Ну, так виглядає, але насправді внутрі нас куча проблем. У нас може бути якісь гріхи, які засіли, які живуть, які душать нас, не дають вільно, знаєте, служити Богу. І Христос учить про те, що потрібно цього збавлятися. Через різні, звичайно, в першу чергу, через покаяння. Нахилятися до науки Божої. І якраз праведність – це не просто про життя. Це не просто я набуваю якогось вигляду праведності. Праведність – це не просто про життя. А це дія. Це дія, коли людина робить якусь дію. В Ізраїлі є, так, я думаю, що багато хто з вас знає, є алея праведників, де увіковічені імена якраз тих людей, які в свій час виявили, знаєте, таке безстрашня, коли була німецька окупація, багато євреїв той переслідував по різних країнах. Їх німці, ну, як би сказати, нацисти шукали і вбивали, знищували, винищували просто євреїв із лиця землі. Люди про це знали. Була небезпека, але вони не боялися. І йшовши наперекір своєму страху, вони ховали цих людей. Тисячі людей йшли на це. І я скажу вам, що тисячі людей через це загинули. Ті люди, які мали достаток, мали свій якийсь вплив, їх би німці ніколи в житті навіть не доторкнулися, не зацепили би. Якби вони просто слухалися в них і не ховали би євреїв, які були призначені до знищення. Але вони на це йшли. Вони виявляли цю праведність, і єврейський народ, він після війни це оцінив і назвав цих людей праведники народів світу. І увіковічує їх якраз то імена цієї алеї праведників, які людей, які пішли, пожертвували своїм життям заради того, щоб спасати інших. І це якраз є дія проста, праведна, правда. Людина це зробила свій час. Але якби людина не мала би милосердя того, якби людина не розуміла волі Божої, хіба вона на це би йшла би? Ніколи б не йшла би. Але ці люди, вони робили це. Вони діяли. І якраз праведність – це не просто якийсь, я ж кажу, не просто вигляд. А праведність – це навик, це стиль життя, це, як би сказати, стан внутрішній і зовнішній. І через що апостол Павло до Тимофія, я ще зачитаю два місця, він дуже якраз розкриває цю саму суть глибше, що є праведністю. 1 Тимофія 6:11. Але ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. І 12-й вірш я прочитаю. Змагай добрим змагом віри. Ухопися за вічне життя, до якого й покликане ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Мені особливо подобається, що змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя. Ухопися. Не просто, знаєте, часто в християнстві буває таке, що от людина прийшла до Бога, пізнала, покаялася, прийняла водне хрещення. Ну, ще як п'ятдесятники досягли в ревності хрещення Духом Святим. І все, і ці люди зупиняються. Вони просто зупиняються. Кажуть, все, достатньо, я досяг всьої повноти. Але насправді життя в Бозі, воно набагато ширше є, набагато багатше і рясніше, знаєте, задоволенням перебування в Бозі. Набагато краще, чим просто зупинитися, чи що людина має постійно зростати. І праведна людина – це людина, яка діє, вона, яка змінюється, якої стан є до того, щоб ставати кращою перед лицем Божим, борячись із внутрішніми своїми якимись проблемами, із внутрішніми залежностями, із внутрішніми похотями і гріхами, бо тому що людина по-іншому не може, тому що людина, яка прибуває, є, яка розуміє, що є праведністю перед Богом,
І залежно від цього, вона буде намагатися завжди змінюватися і боротися, незважаючи на свій вік. Не просто чекати, досягнув 30 років і думаєш, ну ще проживу років 30, 40, 50 і війду в Царство Небесне. Але ці роки вона витрачає на те, щоб пізнавати в більшій мірі Бога, ставати більш праведною і більш святішою перед лицем Божим, і ставати більш доступнішою для того, щоб Бог міг діяти в людях і через таких людей. І тому хай Господь благословить всіх нас, що ми це розуміли, про те, що якраз праведність – це стан людини, в якому вона перебуває перед Богом. І хай допоможе нам Бог це якраз поняття цієї праведності роз'єднуючи, поєднувати і розуміти, що спасаємося ми через праведність Ісуса Христа, а наша праведність є відгуком і результатом нашої віри, яку ми маємо, і яка породжує якраз і плодом якої є праведність наша. Наша віра, вона породжує плід праведності. Правильна, здорова віра завжди породжує плід праведності, коли людина змінюється і стає кращою. І тому, завершуючи свою проповідь, я ще завершу це словами, які записані в останній книгі Біблії, в книгі «Відкриття», це 22 розділ, 11 вірш. «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується». І хай Господь нас благословить у цьому, щоб ми все більш і більш чинили правду і ставали більш освяченими перед лицем Божим. Ми будемо зараз йти до молитви. Ми привикаємо порою до стабільності якоїсь і забуваємо про те, що ми живемо на землі. Ми просто працюємо, отримуємо гроші за цю працю, направляємо ці гроші в свій якийсь бит, в якийсь відпочинок, якісь майбутні плани будуємо. І так, якщо воно продовжується рік за роком, то ми, буває, загублюємося в цьому, знаєте, якби успокоїмося і стаємо безпечними. Але я хотів би всіх нас закликати, щоб ми пильнували, браті і сестри, щоб ми пильнували у нашому житті і особливо розуміли і не забували тих людей, які мають якісь потреби, які особливо стикаються із невизначеністю, які стоять перед лицем смерті. Воно, кажу, якщо далеко десь від нас знаходиться, то ми його не відчуваємо порою. Так, на рівні розуму це розуміємо, але внутрішньо не сприймаємо. Але коли ближче це стає, то воно, знаєте, в нас робить якийсь такий... Наша вся внутрішність, вона здригається, коли ми в це більш проникаємо. І особливо це, коли касається наших ближніх людей. Це нас може перевертати, і тоді ми дуже стаємо добре чутливими, знаєте, до того, що стається. І я хотів би сьогодні закликати всіх нас, щоб ми справді стали милосерднішими більше десь в серцях наших, чутливішими до чужих проблем, до чужої болі. Бо це справді трагедія життя, така, яка зараз, з якою зустрічаються наші брати і сестри. І ми не знаємо відповіді, і не знаємо ліків від цього всього. Але ми знаємо одне, що є наш Бог, який є всемогутній, який чує молитви своїх дітей, який відповідає на ці молитви. І да буде його воля, хай виявлена і в милості якраз до нашої сестри, за яку ми молимося, до сестри Наташі, до її діток, до її чоловіка, до її батьків, до рідних і близьких, хай Бог змилосердиться. І ми будемо просити милості в Бога. Йдемо до молитви. Хай Бог помилує. Thank you.
прошу тебе, святий Ісусе, мене Господи наш, святий Самотній Бог. Наш Господь, ми вдячні тобі за твою ласку, милість і доброту, за те, що ти любиш нас і милуєш. Але, Господи, ми знаємо одне, Боже, що часто буває, коли наші діти, Боже, стикаються з якимись проблемами, вони біжать до нас, як батьків, що ми їм допомогли. І сьогодні ми, подібно дітям нашим, не знаємо відповідей. Ми безпомічні перед проблемами, які повстають перед нами, Господі. Ми йдемо до тебе, до нашого Бога, який є всемогутнім, який любить нас. Ми це знаємо, тому що ти віддав Сина свого, Ісуса Христа, заради нас, заради нашого викуплення, нашого спасіння, для того, щоб ми могли називатися твоїми дітьми. І ми, діти твої, йдемо до тебе, просимо, помилуй, Господи, нас, почуй молитву нашу і яви ласку свою, милість до сестри Наташі, Господи. Зціли її тіло, Господь. Викини ту онкохворобу з її організму, Господь, щоб вона стала здоровою знову. Доброю мамою, Господь, для своїх діток, Боже, почуй молитву нашу, для збудування віри нашої і для прославлення імені своєго, Боже, вияви милість свою, ми кличемо до тебе. Господи, вияви милість свою і даруй здоров'я, Господи, зцілення, Боже, і відновлення, Господи, для нашої сестри, для людей неможливо, Господи, але для тебе все можливо, Господи. І ми всю цю нужду, Господь, віддаємо руки твої і просимо, помилуй і яви славу свою. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Недільний час Господь дав можливість бути в служінні, пристояти перед Його лицем. Це є Його милість. А посеред служіння в нас є молитва за нужди народа Господнього. Я зачитаю один вірш, це 45-й псалом, другий вірш. «Бог нам прибіжище і сила, скорий помощник в бідах». Не в біді, брати і сестри, а в бідах. Справа в тому, що біда ніколи одна не йде. Є така пісня, що одній біді кінця не видно, за нею друга вже йде. Дуже коротеньке відведене життя нам на землі. З плачом прийшли на цю землю, коротенько пройшло життя, стогном, з ойкотом, сльозами уходимо з цієї землі. Написано, що краща пора людини перебувати на землі – це труд і хвороби. Поки молодий робить, може, вірніше буде паше. Хочеться постаратись, щоб щось на старості мав. Має пару спинних грижей, руки повивернуті. Прийшла старість, хвороби прийшли. І ви знаєте, біди приходять не тільки від хвороб. Біди приходять, дивіться, трошки пару хвилин в Турції, вже до 30 тисяч доходить кількість жертв. Такий прогноз, що буде більше 50 тисяч. Прийшла біда. Одному десь щось там не геть нормально прийшов нацистів шукати. Руйнують города, вбивають дітей, вбивають стариків. Більш 10 мільйонів по світу скитається. Прийшла біда. Приходить хвороба в життя людини. Прийшла біда. Біда – це збіг обставин, які привели людське життя до великого потрясіння. Оце є біда. І ми стикаємося з цим усім. Напевно, якщо кожен перегляне своє життя, зустрічався в своєму житті з такими періодами, коли казав, біда прийшла. Ви знаєте, є описана одна історія в Новому Заповіті, де жінка дуже довго хворіла. 12 років, да? А від кого вона саме більше претерпіла, написала? От кого, брати і сестри? От врачів. І написано, от многих врачів. І розточила все, що в неї було, віддала. Допомогли? Не допомогли. Ви знаєте, що воно щось подобне і тепер. Коли підеш до врача, зробили аналізи,
аналізи показали, що ти багатий, ні хороший інсюранс будуть лічити довго і не один. Через те, напевно, дуже багато в Америці хвороб лікується калькулятором. Отаке життя, приходять біди. Але написано, що він є помічник у бідах. Ви знаєте, якщо ти своєму товаришу допоміг у біді, він про тебе обов'язково згадає, коли знову прийде біда. Бог цього не хоче. Коли він нам допомагає, ми знаємо, що він нам допомагає. Він хоче від нас віддачі. Він хоче від нас не просто thank you God, а він хоче, щоб в якійсь мірі ми виконували його волю на землі. Щоб ми бачили тих, в кого біда, йому допомогли. Хоч про тебе згадає тільки тоді, як в нього знову буде біда. Він хоче, щоб ми бачили бідного. Він хоче, щоб ми бачили. Він хоче, щоб його воля виконувалася нами. Це буде саме лучша подяка для Господа. Щоб ми просто не закрились, і наша біда кажеться саме більшою, і ми кричимо, а більш не бачимо тих, хто потребує біди. Він хоче, щоб ми допомагали тим, в кого біда сьогодні, щоб ми за них молились, щоб ми кликали за тих, кого постигає сьогодні скрутні часи. Я зачитаю деякі нужди. Дорога церква, просимо помолитись за нашого тата. Він дуже хворий. Висока температура. Ми віримо в силу молитви. Діти Людмила та Віталій. Велика нужда в молитві за мого свата Женю. Нехай Бог допоможе пройти цей тягар. Це брат був у нас в церкві. Повертався додому, сталася трагедія тепер. Кличе до Господа, щоб Господь допоміг. Ще одна нужда – церква Суламіта. Я дякую Богу за моє оздоровлення і всім, хто за мене молився. Сьогодні я можу бути разом з вами в церкві. Ліля, брати і сестри, Бог відповідає на наші молитви. І Він хоче, щоб ми Його дякували. А коли приходить біда, коли приходять якісь потрясіння в наше життя, вчились чомусь. Що трапляється в нашому житті, чомусь то нас учить. Коли минулась біда, знаємо, що в когось є біда, можливо, ще в когось є якісь нужди, є якісь прохання до церкви, щоб церква помолилась, можете сказати, ми будемо молитись. Наряду з тим, ми не залишаємо, брати і сестри, молитись за тих, кого сьогодні немає в церкві. Кого сьогодні обманув диявол, хто сьогодні обезпечився, хто сьогодні рішив своє життя будувати без Бога. Я не раз нагадую заблудного сина, де написано, що він прийшов в себе. Оце такий момент, такий медичний термін, прийшов в себе. Робить, не розуміючи, що робить. Хай Бог благословить, давайте встанемо всі для спільної молитви. Великий і праведний Бог, церква Твоя, діти Твої пристали перед Тобою. Господи, і перш всього ми Тебе дякуємо, що Ти дав можливість нам кликати до Тебе. Господи, Ти сказав, стукайте, і вам відчинять. І ми стукаємо, тому що від Тебе відповідь для народу Твого. Господи, і в Тебе благословіння для кожного із нас. Ми в це віримо, ми це відчуваємо, ми це переживали, за що слава Тобі, Господь. І в нашій молитві ми згадуємо, Господу, сестру Наташу, куди поїхали наші браття-служителі звершати молитву. Господи, протягни руку, уздоровте її, Господь. Хай сила благословіння Твоїх перебуває на ній. Поверни маму до діток, жінку до чоловіка, Господи, обрадуй родину, Господь, хай Твої благословіння опочують на них, і сила Твоя, хай перебуває з ними. Ти бачиш, Господи, цього брата Женю, Господь, бачиш ту біду і трагедію, яка сталася в його житті, Господь, Ти йому допоможи пройти це. Господи, дай йому сили, дай мудрості, Господь, правильно поступати, Господи, в цій ситуації. Моляться, Господи, і просять діти за свого тата, температура, хворіє, Господь, допоможити йому, Господь. Ліля, дякую, що сьогодні може бути з народом Твоїм в служінні, Отець, нас це радує, Господь, що Ти чуєш молитви, відповідаєш, що Ти, Господи, посилаєш благословіння Твої, Господь, для народу Твого. І ми, Господи,
питаємося від рук Твоїх, Ти відкриваєш свої ладоні, і ми насичаємося благами від Тебе. Слава Тобі, Отець, слава Тобі за те. Молимося за тих, кого нема сьогодні, Господи, поміж нас, Господь, немає в церкві, Господь. Дай кожному зрозуміти волю Твою, Господь, зближати з Тобою, славити Тебе. Господь, Ти даєш відповідь, Господи, завсіди. Дай нам бачити цю відповідь, Господь, тому що так часто, Господи, мовчання Твоє є нашою відповіддю. О, Господи, благослови надалі це служіння. У нас матеріальне служіння, Господь, буде. Я дякую, що Ти даєш достаток всім і народу Твого, Господь, що ми маємо хліб, маємо до хліба, і народ має можливість жертвувати. Воздай сторицею за це, і будь за все прославлений Ти, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Матеріальне служіння. Я не услышала ответа и вдруг подумала, молчит, но у души таится где-то, Бог точно слышит, не спеши, я не спешу,
Но столько время уже устала повторять, как тяжело мне это бремя. И не кричать, и не молчать. Тебе приятно это видеть, всю боль и грусть души моей. Да где обещанная милость? И почему опять больней? Все почему и почему? Я так устала ждать ответа. Тебя никак я не пойму, а сердце вновь мое задето. Я верила, что слышишь ты, но ты молчал, хоть я взывала. И тайники моей души тебе лишь только открывала, а ты молчал. Не уж не видишь, как жизнь терзают боль и грусть? И неужели ты не можешь хотя бы на миг забрать тот груз? Я не прошу тебя о многом, хочу лишь только одного. Дай счастье тем, кто сердцу дорог, утешь всех тех, кто одинок, верни того, кто заблудился, неправильным пошел путем, и отыщи, кто потерялся, избрав врага себе вождем. Я прошепчу в молитве громкой простые, кроткие слова, а ты услышь, ответь мне, Бог мой, мне сила вновь твоя нужна. Сквозь слезы, боль и ожидания осознаю, ответ был прост. И в этом тягостном молчании был рядом Он, Господь Христос. Он отвечал простым молчанием, хотел, чтоб я-то поняла. Он Бог любви, Он был в страданиях, Он Бог не только на словах. Он ждал смирения, терпения, ждал благодарности за боль. Он жаждал сердца умиления, а я искала, где же он. Скажу спасибо и услышу в его молчании любовь. И боль становится все тише, я обрела Христов покров. Без слов пойму его ответы, не буду ждать красивых фраз. И на вопрос «О Боже, где ты?» ответ я знаю. Он среди нас. В проблемах, в радости, в печали. Он рядом. Рядом каждый миг. Он рядом даже в испытании, когда зречется целый мир. Он рядом. Рядом его вижу. И больше нету. Почему? В молчании ты даже ближе, и мне теперь легко живу. Аминь.
За милість і любов Господа нашого Ісуса Христа, давайте всім разом скажемо «Слава Богу!». Ми живемо з однієї сторони дуже приємний час, правда? Достаток, не голі, не голодні, мир над головами нашими – це є милість Господня. Але коли подивишся з іншої сторони, брати і сестри, то неспокійний час, правда? Неспокійний. Це непростий час. Сьогодні дуже і дуже багато різної інформації приходить до нашого розуму. Щось ми чуємо, бачимо, і вона не дуже, ви знаєте, на добро впливає, нам переживання і так далі. Не завжди ця інформація є достовірною, і часто ми сприймаємо, і це є на шкоду для нас. Також, брати і сестри, багато сьогодні є інформації із духовної сторони, правда? Сьогодні ми багато чуємо, бачимо і лжепроповідників, і лжепророків, і так далі. Ви знаєте, і це також впливає на наш духовний стан. Це також нам не дуже просто, не дуже просто і нелегко його відрізнити. Ви знаєте, настільки така тонкость, і часто ми, ви знаєте, увлікаємося тим чи іншим і попадаємо в біду, і навіть в духовну біду, і це є проблема. І щоб розрізнити, не так просто. Ви знаєте, коли ми читаємо «Дії святих апостолів», там є написано, що Павло йшов в синагогу, і ви знаєте, там була жінка, яка була одержима віщунським духом. І вона йшла і говорила, це раби Бога Всевишнього, які проповідують нам спасіння. І ви знаєте, з однієї сторони, коли подивишся, вроді би все добре, вона погано нічого не говорить, вона говорить правду. Дійсно, апостол Павел, він проповідував Боже царство, проповідував правду Божу. Але дивіться, апостол, який мав відкриття від Бога, на якому перебував Дух Святий, його це, ви знаєте, для нього, можливо, для інших людей це було приємно, якась в своїй мірі похвала, якась підтримка, але він розумів, що це не Господні слова, що це не Господь говорить, і тому він заборонив це все. Він наказав, щоб цей дух вийшов з цієї людини. Тому, брати і сестри, сьогодні дуже і дуже важливо нам знати голос Божий, чути голос Божий, розрізняти, де Боже, а де не Боже. Бо часто можна почути і таку відповідь, ну то ж нічого поганого не говорив або не сказала, нічого поганого не було відкрито і так далі. Брати і сестри, тому сьогодні ми маємо задатися для себе питанням, а як же говорить Господь? Як же говорить Господь? Як знати цей голос? Як відрізняти? І коли ми читаємо лист до євреїв, перший розділ, написано так, Слово Боже каже, що багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього того, що ним і віки він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правицю величності на висоті. Ви знаєте, велика порада сьогодні через Слово Боже для нас. Ми бачимо, що в старому, в давнину, в ті часи Бог говорив Духом Святим через пророків. Через пророків, конкретно і ясно. Хоча теж були складні часи, було багато лжепророків, які відводили народ ізраїльський в сторону. Але Бог говорив, і той, хто пильнував, він чув і знав голос Божий. Зараз, брати і сестри, в наш час, або ж на протязі 2000 років, Бог говорить через Сина Свого. Ісуса Христа, Бог говорить через Слово Своє Святе, яке Він залишив для нас.
Тому, брати і сестри, ми маємо розуміти, переді мною недавно брат говорив про те, що яка наша має бути праведність, яке наше має бути життя. Сьогодні багато ми чуємо, є лжевчителів, які говорять про те, що не важно, як життя. Важно вірити в Бога, а життя – це не важно, діла не важно. Один раз спасений і вже все, і назавжди. Брати і сестри, це є помилка. Це є помилка. Ми маємо, брати і сестри, дивитися в Слово Боже. Слово Боже, яке є вірним світильником. Це життя, це дорога до Бога. Воно показує нам спасіння. Якраз в Слові Божому ми знаходимо життя, радість і благословення. Слово Боже, якраз воно говорить про те, що було, про те, що є. Воно говорить про те, що має бути, брати і сестри. І немає більш, немає. Найвірніше пророче слово – це Слово Боже. І воно дає відповідь на всі наші життєві запитання, на наше життя. Тому якраз все перевіряється на Слові Божому. Слово Боже, ми бачимо, які мають бути служителя в церкві, проповідники, які і співаки, і пророки також, брати і сестри, все перевіряється на Слові Божому. Каже, один, двоє пророкують, остальні хай розсуждають. І це має бути в церкві Ісуса Христа, щоб нам десь не звернути з дороги, але щоб нам в точності виконувати Слово Боже. Тому Бог говорить через своє святе Слово. Бог також говорить, брати і сестри, і через Дух Святий. Бог говорить через пророків, це правда, брати і сестри. Я говорив, що в старому заповіті були пророки, які говорили істину Божу. Сьогодні Бог також, ми бачимо, і в новому заповіті були. В дії святих апостолів ми знаходимо, що були люди, яких Бог сповняв Духом Святим. Це також і пророки були, це ми бачимо, і апостоли, через яких Бог доніс для нас це своє святе слово. І Бог Духом Святим, хочу сказати, сьогодні говорить в нас цей час, в останній час, Він говорить Духом Святим. Хоча сьогодні задають питання і говорять, от там було пророцтво, воно не збулося, там було, не сталося так. Через те я нагадав, що будуть такі люди. Але я хочу сказати, брати і сестри, що є істина, коли Бог говорить Духом Святим. Я не буду про це говорити, тому що час дуже біжить, але я пережив це в своєму житті, коли Бог в точності говорив через пророка, який сповнений Духом Святим, і воно все збувалося. Це правда, і це підтверджує Слово Боже. Але, ви знаєте, часто ми, брати і сестри, кидаємося в крайність. Часто ми, Слово Боже, в нас буває в стороні, а що ж то мені Бог скаже? І починаємо шукати, телефонувати, виходити, і часто попадаємо в проблему. Брати і сестри, я не проти, щоб Бог діяв Духом Святим у церкві. Я не проти, щоб були пророки. Амінь, це має бути в церкві Ісуса Христа. Але, брати і сестри, все має бути в порядку, все має бути, брати, згідно і сестри, Слова Божу, Дух Святий має діяти в народі Господньому. І мають бути якраз і пророки. Але ми бачимо, брати і сестри, ви знаєте, що відбувається? Недавно мені прийшло спілкуватися з одним чоловіком, через якого також говорить Господь Духом Святим. І я задаю питання, він з України. А що в Україні зараз? Як? Що говорять пророки? І він каже, мовчать. Ті, хто повинні були говорити, мовчать. Ну, я, звичайно, не можу сказати, чому, не знаю відповіді, він мені не дав відповіді, чому мовчать. Але, брати і сестри, не тільки залежить від них, залежить від нас, від церкви Ісуса Христа, від всіх нас. Ми повинні молитись, ми повинні ревнувати, щоб Бог сповняв того чи іншого Духом Святим. І була відповідь. Також, брати і сестри, ми, більшість із нас, якби я зараз запитав, хто хрещений Духом Святим, я думаю, що більшість підняли руки, що ми маємо це обетування від Господа. Брати і сестри, а якщо ми його маємо, то Бог має говорити через нас. І я думаю, що ми переконані не раз, коли Бог говорив в нашому серці до нас, коли Бог говорив в тих чи інших обставинах, і ми переконані в цьому. Бог також може говорити, брати і сестри, і через нашу совість, якщо вона чиста, якщо вона не спалена. Я думаю, що не раз ми відчували це в житті нашому, коли ми бачимо, що ось робимо якийсь недобрий поступок, і хтось
хтось там нас внутрі, щось це таке, ви знаєте, неприємне, щось таке, хтось як нам говорить, ти ж християнин, ти не маєш робити таке, ти не маєш говорити неправди, ти не маєш так поступати, ти маєш бути світлом серед цієї темряви. Брати, сестри, це Бог говорить. Бог говорить, тому що коли ми робимо гріх, і нас уже не судить наша совість, це вже проблема, це біда, брати, сестри. Але коли совість починає судити, це говорить про те, що Господь говорить, щоби ми зупинилися. Далі, брати, сестри, Бог говорить сьогодні через обставини, які навколо нас. І ви знаєте, коли ми співаємо, читаємо, я не буду зачитувати Євангелія від Луки, 21 розділ, там говориться про останній час, про те, що буде відбуватися на землі. Це говорить про прихід нашого Господа Ісуса Христа. Це ознаки, які говорять про те, що прихід Ісуса Христа наближається. Це війни, це землетруси, що дуже в останній час, ви знаєте, почастішало. Це, брати, сестри, всякі природні катаклізми, які відбуваються. Це все говорить, брати, сестри, це Бог говорить. Бог говорить про те, що ми маємо прислухатись до цього. І Слово Боже нам каже, що коли ви побачите це все, що збувається, то що, брати, сестри, опускаємо голови? Чи каже навпаки, піднімаємо голови? Тому що наближається наше визволення, наближається прихід нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя, брати, сестри, ми маємо радіти цим всім. Цю землю ми залишимо рано чи пізно. Те, що ми надбали, придбали, залишимо. Сьогодні, як приклад, ми бачимо наші земляки, наші українці, які приїхали на протязі цього року до нас, ми бачимо, багато із них полишали все, кинули все. Дивіться, яке багатство. Не дуже ми так прилипаємо до нього. Знаємо, що коли Господь говорить про більше, Господь говорить про вічність, Господь говорить про нашу душу, Господь говорить про те, що ми маємо готуватися до зустрічі з ним. Ви знаєте, я так дивлюсь, на діток сидять. Ви знаєте, що Бог може проговорити до нас не тільки через пророка, не тільки через, може, яку знатну людину, але Бог може часом проговорити до нас через дитину. Через дитину. І я думаю, що ви переконувались, коли недобрий якийсь поступок, щось і часом дитина наша підскаже нам, тату, мамо, а так же не можна. Інші випадки бувають. Можна звернутися до Слова Божого, як дівчинка, яка була взята в полон військом сирійським. Дивіться, дитинка, але вона розказала, що є Бог в Ізраїлі. Ми можемо нехтувати, ви знаєте, часто дітками, а що дітки знають, а що? Але ми бачимо, що хоча вони не так уважно слухають, як нам здається, правда, ми так часом буває, дивимося на них, а вони такі неспокійні, так не, нам така ця негарно сидять, і ми старші так хочемо, ви знаєте, на них пальчиком помахати. А ви знаєте, часто вони більше слухняні, як ми, брати, сестри. Часто ми старші так задумаємося, так дивимося, на хор співає, а думки наші он де ходять поза домом. Брати, сестри, а дітки, ви знаєте, я колись переконався в служінні, ще в Україні, приходжу додому, жінка, дітки так негарно сиділи. Ну, ми зараз я побачу, що ж то вони слухали. Питаю, а ну, хто проповідував? Переказали. А співали? Кажуть. Оказується, і неспокійні. А запитай старшого, а хто проповідував? Чекай, ну, як я подумаю, щось каже, забув. Тому, брати, сестри, Бог говорить і через дітей. Ми маємо звернути увагу. Так, да, ми маємо виховувати. Ми маємо їх благословляти і так далі. Але я далі трошки відклонився від теми про те, як говорить Господь. Я думаю, чи будете ви зі мною згідні чи ні, але буває, що Бог може проговорити до нас через невіруючих людей. Через невіруючих людей. І ви знаєте, цей випадок вже стався в моєму житті. В моєму житті, коли я був ще молодим юнаком, знаходився на військовій службі, далеко батьки від дому, церква і так далі. І коли я прослужив рік, не бравши зброї в руки, присяги не приймав, і ви знаєте, настало питання, командир нашої військової частини каже, що будемо судити, і це заявив він при всіх, при всій військовій частині. І ви знаєте, я так схилив свою голову, коли повернувся із цього збору, і так сидів, і думаю, Господи, чому так? Хай би вже рік назад, зразу, коли я твердо став на це,
Вже б рік от сидів би, а тут чомусь так. І ви знаєте, я так сидів, голову пустив, я відчув, що хтось положив руку на мене. Коли я оглянувся, я побачив одного із офіцерів, який мене добре знав, і він каже: чому ти сумний такий? Ти думаєш, що він правду говорив? Він говорив неправду, він тільки лякав. Я тобі кажу, що відслужиш і підеш додому, все буде добре. Брати, сестри, я переконався, що це говорив Господь. Не було кого спитати, батьки далеко, церква, але дивіться, Бог говорить, Бог використовує. І я в підтвердження, ви знаєте, хочу сказати, що Бог не тільки через таких людей, а часто Бог говорить навіть і через ворогів. Ми читаємо Слово Боже, це записано книга Хронік, написано із друга книга Хронік, 35 розділ. 20-й вірш. По всьому цьому, коли Йосія приготовив дім Божий, прийшов Нехо цар єгипетський, щоб воювати в Каркеміші над Євфратом, а Йосія вийшов навпроти нього. І послав той до нього послів, говорячи: що мені до тебе, царю Юдін? Не проти тебе приходжу я сьогодні, але проти дому, що воює зі мною. А Бог наказав мені спішити, не протився Богові, що зо мною, і нехай він не знищить тебе. Та Йосія не відвернувся від нього, але перебрався, щоб воювати з ним, і не послухався слів Нехо, що були з Божого наказу, і прийшов воювати в долині Мегдидо. І вистрілили стрільці на царя Йосію, і сказав цар до своїх рабів: відведіть мене, бо я сильно ранений. Брати, сестри, ви знаєте, коли читаєш історію цього цара, цара Йосії, це був дуже богобійний чоловік. Слово Боже каже, що він воцарився коли йому було 8 років. І коли він трошки став більш дорослий, він, ви знаєте, навернув народ ізраїльський до Господа. Він знищив всі ті ідоли, яким поклонявся народ ізраїльський. Він обновив служіння в Домі Божому, освятили дім Божий і так далі. Багато, я не буду зупинятись на цьому, але він дуже і дуже багато зробив для народу ізраїльського і для слави Божої. І тут, ви знаєте, йде єгипетський цар, і він йде повз землею цього народу ізраїльського, і виходить Йосія. І дивіться, цей чоловік говорить в простоті серця, і каже: Йосія, не зі мною сьогодні війна у мене, не з тобою сьогодні війна у мене, не з тобою, але з іншим, іншим мене. Мене Бог посилає в інше місце. І Слово Боже підтверджує, що навіть, каже Слово Боже, що Йосія... Верніше, цар цей єгипетський, фараон, він правду говорив. Він правду, так як він казав, він правду говорив. Це було слово від Бога. Але дивіться, не послухався Йосія. Тому, брати, сестри, ми зараз будемо приходити до молитви. Я хотів би, щоб ми були дуже уважні, щоб ми пильнували в нашому житті, щоб ми не розслаблялися, що добре жити, достаток і так далі. Завтра з цього всього може не статися. Але я заохочую всіх нас, читаймо Слово Боже, де Бог через нього дає відповідь для нас. Сповняймося Духом Святим. Брати, сестри, згадаймо той день, коли Бог хрестив нам Духом Святим, як було то добре, як ми хотіли молитися, як хотілося, ви знаєте, мати спільність із народом Божим, відвідувати зібрання і так далі. Хотілося, правда? Була перша любов. Де воно сталося? Задаймо питання кожному із нас. І, брати, сестри, пильнуємо. Пильнуємо. Хай наші духовні вуха будуть направлені, щоб нам почути голос Божий, щоб нам чути голос Божий, щоб нам розрізняти серед тисячі голосів, нам чути голос Божий. Брати, сестри, щоб нам десь не звернути з дороги Божої, щоб нам не піти на шляхи якісь інші, які ведуть до погибелі, але щоб нам іти за Господом, щоб нам чути і бачити славу Божу, щоб нам перебувати в Бозі. І тоді Господь, брати, сестри, буде з нами. І не бійтеся, те, що відбувається навкруги нас, брати, сестри, той, хто уповає на Господа, хто довіряється Господу, хто любить Господа, Бог ніколи, ніколи не залишить. Бог проговорить, Він знає, як проговорити і як це зробити. Уповаймо
на Господа, любим Господа, служим Господу з чистим серцем, і Бог буде з нами, і Він благословить. Зараз перед нами молитва. Ми подякуємо Господу за це служення, подякуємо Господу за те, що Бог вибрав нас із цього світу, що Бог показав цю дорогу правди і життя. Також ми молимося за цю сестричку Наташу, яка в тяжкому стані. Брати, сестри, уявім собі, якби це сталося в нашому домі. Як би ми молилися б, як би ми плакали б, як ми би шукали порятунку. Слово Боже каже, що ми маємо носити тягарі один одного. Тому схиляємо наші коліна, помолимось. Амінь. Боже, ти великий, ти святий. Ти благословенний, ти всемогущий Господь, ти творець всього видимого і невидимого. Боже, ти єдиний, який достойний слави і честі. Тобі належить хвала, тобі належить слава. Ребедегел турамене скал, фарамене чиберегел фарамен. Алілуя, свят, Господь Савоох, амінь. Алілуя, слава тобі, алілуя, слава тобі, Господи, сил Боже. Я тобі дякую за все, я величаю. Ребене гелтура мене скал, фара мене чибере гел фарамен. Ребене гелтурі біде скал, фара мене чебере гел фарамен. Ребене скал, турібіде стання, рамене гал, фарамен, алілуя, ласка живого Бога Ізраїлева. О, слава тобі, наш Бог, рамене гал, фарамен. Ребене гал, турібіде скал, фарамене, чейзу, рамен, готе. Алілуя, кербене гал, турібіде скал, фарамен, Дух Святий, алілуя. Алілуя, алілуя, святий, благословений, всемогущий Бог наш і цар наш. Вся слава належить тобі, хвала тобі, поклоніння тобі, наш вічний Бог. Рамене гал, фарамене, чейзу, рамен, готе. Ребене гал, турамене скал, фарамене, чейзу, рамен. Алілуя, хвала Ісусу, о, слава тобі. О, слава тобі, Творець вічності, рамене гал, фарамен. Алілуя, хвала Ісусу, алілуя, слава Духу Святому. Ах, рамене гал, турамене скал, турібіде гал, фарамен. Лабене гал, турібіде скал, фарамен, алілуя, свят. Свят Господь Савоох, алілуя, слава тобі, алілуя, подяка тобі, хвала тобі, дісниця правди, Творець вічності, алілуя, амінь. Боже наш, ми схиляємося перед лицем Твоїм. Боже, я тобі дякую, що Ти є добрий Бог, що любов Твоя не обмежена, що ти любиш, Господь, церкву, ти любиш народ, ти любиш весь світ, ти любиш всіх людей, ти любиш грішника, Господи. І ти так сказав, якщо навернеться грішник, ти, Боже, даруєш спасіння. Тому, Господи, ми дякуємо тобі за твою любов. Ми дякуємо, що ми і наші дітки, і наші внуки разом з нами. Ми дякуємо тобі, що твоє слово святе, живе і реальне, воно проникає до розподілу душі і духа, і состави мозгу, воно судить намір помишлення сердечне. Дякую тобі, Боже, за це. О, як хочеться, Господи, щоб це слово твоє, воно було живе в кожному серці, в наших серцях, в серцях наших дітей, наших внуків, Господь, щоб воно завжди працювало на радість і спасіння для всіх нас. Дякуємо тобі за Дух Святий, який, Господь, є потіхою для нашого серця, Господь. О, Господи, поможи нам пильнувати, дай нам більше сповнятися Духом Твоїм Святим, дай нам перебувати в Твоїй благодаті, в Твоєму істочнику, хай Твоя жива вода, Господь, вона буде завжди при нас, щоб ми завжди пили її із цієї чистої
і доброї посудини. Господь, поможи в цьому і благослови. Я дякую тобі за це служення, за твою благодать. Дякую тобі, Господь, за спів, за проповіді, Господь, за вірша, за молитву, Господь, яку ти чуєш. Слава тобі, Господь. Прошу також, Господи, ти бачиш цю сестричку Наташу, якої я не знаю, але Господь більшість знає її. Ми, Господь, молимо тебе, Ісус, ми молимо тебе милості, Господи. Боже, почуй молитву, Господь, народа твого. Почуй молитву родини її, Господь, діток, чоловіка, Господь. Поверни життя, поверни, Господи, Боже, мій здоров'я. В ім'я Твоє ми просимо, Господи, я знаю, що в Тебе є милость, і Ти добрий, вічний, живий Господь. Тому благослови цю родину і цю сім'ю в ім'я Твоє прошу. А нас благослови надалі при сході цього місця. Благослови нас, вечірнє зібрання. Благослови. Тобі слава за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що на небесах, святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, де воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Слава Господу, брати та сестри! Я просив би вас залишатись на своїх місцях ще декілька хвилин. Ми зараз будемо мати ще фінансовий збір, за який ми домовлялись минулої неділі. Ми маємо деякі нужди з України. Там є село таке, Половля, там будується молитовний будинок. Крім того, в місті Рівному так сталося, що згоріла хата в одного служителів церкви. Згоріла так, що вже робити не було нічого. І браття просили, ми домовлялись з вами, що ми також туди допоможемо. Будемо ще якось допомагати на один реп-центр також на Україні. В Рівному є церкви, які також просять допомоги. Там в них є великі проблеми, великі нужди. І ми згодились їм також з вашого дозволу допомогти. Тому залишайтесь на своїх місцях. Я попрошу братів, уже проходьте. І хай Господь благословить вас в цьому. Також після служіння ви зможете прийти в другий зал, придбати. Там сестри приготували випічку для кожного з вас. Ви зможете це придбати. Сьогодні, дасть Бог, в вечірньому служінні ми будемо мати фінансовий звіт за минулий рік. Під час служіння вечірнього буде частина служіння, частина звіт. І ми трошки озвучимо ці всі номера, скільки вони принесли для нас в церкву. І ви самі зробите висновок. Хай Господь вас цьому благословить. Ми зараз будемо мати ще одну молитву перед Господом. І в мене є деякі записки. Я, Крістіна Примачик, бажаю служити Богу та прийняти святе водне хрещення. Крістіна, де ти є? Можна ми тебе побачимо? Дякую, дякую, будь ласка, займи своє місце. Я, Яришко Касія, хочу прийняти святе водне хрещення, бути членом помісної церкви Суламіта. Касія, де ти є? Дякую, дякую, будь ласка, сідай. Я, Юля Бойко, бажаю вступити в завіт з Господом і прийняти святе водне хрещення і стати членом церкви Суламіта. Юля, де ти є? Дякую, Юля, дякую. Будь ласка, займіть ваші місця. Сестри, браття, будь ласка, ще хто не заявив на хрещення і маєте бажання в цьому році прийняти, або думаєте, чи прийняти, казали колись старші люди, що відклад, він не йде в лад, хай Господь благословить вас прийняти рішення і зробити цей важливий крок в своєму житті. Ми будемо починати вже в кінці місяця, будемо починати класи, тому, будь ласка, хто ще не заявив, заявляйте, і будемо підходити до цього питання. Я б хотів би ще звернутися перед нашою молитвою з деякими питаннями до нас. Питання перше хотів би підняти разом з вами, будь ласка, брати та сестри, коли в нас іде молитва, і декому з вас
часом треба вийти, зайти. Є така проблема. Церква стоїть на колінах, і вам треба зайти або треба вийти. Це питання ми якось вже декілька років піднімали, поговорили, і ми його вирішили. Я попросив би вас також зараз, будь ласка, не робіть це під час молитви. Якщо вам треба зайти, люди стоять на колінах. Знаєте, коли мені було 18 років, і ми десь бігли, чи це коли навчались, чи коли були в армії, ми могли бігти, зупинитись, 100 раз присісти і далі побігти. Коли вам 16 років, 17, ви думаєте, ну що таке, ну встати, ну люди моляться, ну встав, знову запустився на коліна. Моляться люди всякі, комусь 60 років, комусь більше, хтось переніс операцію, хтось концентрувався на своїх питаннях з Богом. Будь ласка, дайте людям помолитися, добре, а вже тоді або вийдіть, або зайдіть, або перед, або після. Під час молитви, особливо коли це молитва на колінах, не робіть цього. Хай Господь благословить і дасть мудрості. Ще одне питання перед молитвою хотів би підняти за наші дитячі кімнати, які знаходяться в цьому залі. Дуже добре ми їх мали, зараз ми оцю зробили меншу, ми забрали, там зробили, трошки розширили, і та кімната більша. Це кімната для мами і для дитини. Браття, дехто з молодих братів, які в свій час були, там ходили, і вже дівчатам дарують квіти на день народження, але звичка залишилась ходити туди в туалет. Я хотів би ще раз наголосити, це є кімната для мами і для дитини, це дитяча кімната. Там, будь ласка, у нас є кімната для туалету, можете пройти туди. Хотів би звернутися до батьків і нагадати, що не для тата і для дитини, а для мами і для дитини. Ми залишили цю кімнату для того, щоб там могли зайти мами, погодувати дітей, щоб це була кімната для мами. Ну, якось чергових незручно ставити, щоб фільтрували, там, кому 5 років, а кому більше, то вже не йде. Але, браття, я вас дуже прошу, віднесіться до того з розумінням. Кімната для мами і для дитини, не для братів і не для батька, і для дитини. Добре? Я думаю, ми не будемо більше до того питання повертатись. Хай Господь вас цьому благословить. Я хотів би попросити на це місце зараз сестру Таню Шевчук. Якщо ви є, будь ласка, пройдіть сюди, і ми будемо молитись. Дякую, дякую, Таня. Сестра Таня приїхала до нас з України, в неї є трошки родина вже деяка тут в церкві, і ми помолимося, щоб Господь благословив. За неї буде відповідати брат Юра Сергійчук, вона буде в нього відділені. Хай Господь благословить, щоб тобі тут було добре, і щоб ти тут була рада і служила Господу. Якщо питань більше немає, давайте ми піднімемося і звершимо нашу молитву перед Господом. Великий Господь, ми щиро дякуємо Тобі, Спасителю, за Твої милості до нас, Господи, за Твої благословіння і за служіння, яке ми мали, Господь, за проповіді Слова Господнього, за спів, яким ми насолоджувались, Господи, і ми величаємо ім'я Твоє, ми поклоняємось Тобі, Господи, і славимо Тебе, Господь, і знаємо, Господи, що Ти є добрий. Ти любиш кожного з нас, Господь, і ми вдячні Тобі, Господи. Просимо, коли ми підемо по наших домах, хай буде благословіння Твоє над нами, Господь. Хай буде охорона Твоя, вечірнє служіння. Благослови, Господь. Великий Бог, ми щиро дякуємо Тобі, Спасителю, за Твою любов до нас, Господи, за служіння, яке ми мали перед Твоїм лицем, за слово проповіді, за співи, Господи, за молитви, які ми могли мати в домі Твоєму перед Твоїм лицем, зібравшись разом, Господи. Це є цінно, Отець, ми славимо Тебе. Просимо Тебе, Господи, коли ми підемо з дому Твого, Господь, хай буде охорона Твоя над нами, хай буде охорона Твоя над домом молитви, Господи. Коли ми прийдемо ввечері перед лице Твоє, благослови вечірнє служіння, Господь. Хай буде Твоє в цьому благословіння, Господи. Ми Тебе просимо за сестру Таню, яка приїхала до нас до церкви, в цю країну. Господи, благослови її життя, Отець. Хай вона, Господи, буде втішається Тобою, Господи. Хай вона буде радістю для церкви і благословінням, Господи. Ми дякуємо Тобі за все і просимо, Господь, благослови Україну, Господь. Пошли мир туди, Господи, благослови Америку, країну, в якій Ти нам дозволив проживати, Господи. Допоможи, Господи, щоб мужі і люди, які приходять до влади, щоб вони боялись Тебе, Господи, і служили імені Твоєму святому, Господь. Хвала Тобі за все, честь і слава. І ще наша, Господи, молитва до Тебе за сестру Наташу, Господи. Ми просимо Тебе милості, Господь. Ми не можемо поміняти Твої плани, Господи, але ми просимо Тебе, Спасителю,
тем до Тебе в молитві. Тобі за все слава, єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь.